Вітаю вас на каналі Світ Казок. Микола Носов. Незнайко в сонячному місті. Частина 5. Розділ 18. В архітектурному комітеті Незнайко давно помітив, що в сонячному місті майже на кожному розі стояли невеликі дерев'яні стовпчики. Пофарбовані в яскраві білі й чорні смуги, завдяки чому їх можна було побачити на значній відстані. Підійшовши зі своїми супутниками до такого смугастого стовпчика, кубик зупинився і натиснув кнопку, що була на його вершечку. Це для чого кнопка? запитав незнайко. Для виклику таксі, пояснив кубик. Коли вам буде потрібне таксі? Підійдіть до стовпчика і натисніть кнопку за хвилину машина приїде. Справді, не минуло й хвилини, як у кінці вулиці, з'явився автомобіль. Він був пофарбований у такі самі яскраві білі й чорні смуги, як і стовпчики. Швидко під'їхавши, автомобіль зупинився біля тротуару, і дверцята його відчинились. А де ж водій? спитав здивований незнайко, побачивши, що за кермом нема водія. А водія і не треба, відповів кубик, це автоматична кнопочна машина. Замість водія тут, як бачите, кнопки з назвами вулиць і зупинок. Ви натискаєте потрібну кнопку, і машина сама везе вас куди треба. Усі сіли в машину, і кубик сказав: «Ось дивіться, я натискаю кнопку, де написано архітектурна вулиця. І він натиснув одну кнопку на щитку приладів, і машина рушила з місця. Стривайте, що ви робите? закричав пістрявенький, хапаючи кубика за руку. А що як машина на когось наїде? Машина не може ні на кого наїхати, тому що в неї є ультразвуковий локаторний пристрій, за допомогою якого усувається небезпека будь-якого наїзду чи зіткнення, сказав кубик. Зверніть увагу на два великі рупори, встановлені спереду. Один рупор весь час посилає вперед ультразвукові сигнали, і як тільки попереду виникає яка-небудь перепона, ультразвукові сигнали починають відбиватися. Тобто, ніби відскакувати од неї назад, і потрапляють у другий рупор. Тут ультразвукова енергія перетворюється на електричну. Електрична ж енергія вмикає гальмо або механізм повороту. Якщо перепона невелика, машина її об'їде, бо ж спрацює механізм повороту, якщо велика, зупиниться, тому що вмикаються гальма. Такі самі рупори є в машин ззаду і по боках, для того, щоб ультразвукові сигнали могли посилатися на біч. А які це ультразвукові сигнали? спитав незнайко. Це, ну як би вам сказати, такі дуже тонюсінькі звуки, що ми з вами їх навіть чути не можемо, але вони все-таки мають енергію, як і ті звуки, які ми чуємо. У цей час машина під'їхала до перехрестя і зупинилась біля світлофора. В машині є також оптичний пристрій, який вмикає гальма при червоному світлофорі, сказав кубик. Автомобіль справді стояв перед світлофором до того часу, поки не спалахнуло зелене світло. Що ж, у цьому нічого дивного нема, сказав пістрявенький. Дивно тільки як машина знає, куди треба їхати. Машина, безумовно, нічого знати не може, відповів Кубик, і все таки вона відвезе вас куди треба після того, як ви натиснете кнопку, тому що в механізмі є так званий електронний запам'ятовувальний пристрій. Запам'ятовувальним цей пристрій зветься тому, що машина ніби запам'ятовує маршрути, по яких їздить. Кожний новий автомобіль, обладнаний цим пристроєм, спочатку їздить з водієм, іначе проходить курс навчання. Розпочинаючи такі навчальні поїздки, водій звичайно натискає кнопку з назвою якої-небудь вулиці, після чого веде машину на цю вулицю. Потім натискає кнопку з назвою іншої вулиці і веде машину на іншу вулицю. Кермове управління автомобіля з'єднане з електронним запам'ятовувальним пристроєм. Тож, коли наступного разу натискають кнопку, то електронний пристрій сам скеровує автомобіль на заданий маршрут, і машина може їхати без водія. Ну, коли так, то справді нічого дивного нема, сказав пістрявенький. От коли б ніякого пристрою не було, а машина сама везла нас куди треба, це було б дивно. Цікаво, а як працює цей електронний пристрій? запитав незнайко. Він, може, на електричних лампочках чи ще як? Він не на лампочках, тут діють напівпровідники, сказав Кубик, але я не можу розповісти докладно, бо й сам до пуття не знаю. А для чого в машині кермо, якщо вона сама везе куди треба? спитав пістрявенький. А це якщо вам потрібно буде кудись їхати далеко. За місто кнопочна машина вести не може, бо для таких поїздок потрібний був би занадто складний запам'ятовувальний пристрій, але ви можете сісти за кермо і вести машину самі. Як тільки ви візьмете кермо в руки, запам'ятовувальний пристрій автоматично вимикається. І машина починає їхати як звичайний автомобіль. Незабаром машина звернула за ріг і зупинилася проти красивого чотириповерхового будинку. В цьому будинку все було різне: стіни різні, балкони різні, колони різні, двері різні, вікна теж різні, і круглі, і напівкруглі, і трикутні, і чотирикутні, і витягнуті, і квадратні, і ромбічні, і овальні. Варто було обійти будинок довкола, і одразу можна було вивчити, які бувають вікна, двері, балкони, колони та інші архітектурні деталі. На даху будинку було дуже багато башточок і цегляних альтанок зі шпилями і без шпилів. Вони ліпились одне до одного, як опеньки при старому пні. Здавалося, що на будинку розташувалося ціле містечко башточок. Якщо хтось споруджував новий будинок і хотів прикрасити його зверху баштою, то йому тільки треба було прийти сюди і вибрати той тип башти, котрий найбільше подобався. Широкий майданчик перед будинком був заповнений автомобілями і мотоциклами різних систем, а біля самого входу лежала величезна купа велосипедів. Усі, як видно, вже зібрались, і ми з вами трішечки запізнилися. Але це нічого, сказав кубик. Мандрівники вийшли з машини і під проводом кубика попрямували до будинку. Піднявшись широкими сходами, вони опинились у великій світлій залі, переповненій коротунчиками, які сиділи на стільцях, наче в театрі. Спереду за столом сидів голова. Праворуч від нього була кафедра, за якою стояв коротунчик у чорному костюмі і робив доповідь. Перед ним на кафедрі височила ціла купа згорнутих у трубки креслень, які він розгортав і показував слухачам. Він весь час забував, про що говорити, і щохвилини засирав у зошит, де в нього було все записано. Однак він погано бачив, і йому доводилось чіпляти на носа окуляри, які він щоразу кудись засовував, так що потім довго мацав у кишенях і ніяк не міг знайти. Це вертепляшка!» Пошепки сказав своїм супутникам кубик він уже почав доповідь, але це не біда. Треба слухати уважно, і ми все зрозуміємо. Знайшовши три вільні місця в одному з останніх рядів, кубик посадив на них незнайка пістрявенько і кнопочку, а сам сів в іншому ряду. Незнайко й кнопочка стали уважно слухати, однак не могли нічого зрозуміти, тому що вертепляшка говорив надто вченою мовою. Пістрявенький теж старався хоч що-небудь уторопати і з такою страшною силою напружував мозок, що за хвилину голова його схилилася на бік, і він заснув. Кнопочка почала штовхати його. Він прокинувся, але за хвилину голова його схилилася на другий бік, і він задрімав знову. Незнайко хвилини витріщав очі і почував, що його теж незборимо хилить на сон. На щастя, вертепляшка скоро закінчив доповідь, і голова сказав, Тепер обміркуймо, можна споруджувати обертові будинки чи не можна. Зараз же до столу підійшов коротунчик у синьому костюмі з білими смужечками і з такою ж смугастою краваткою. Він сказав: Вертопляшка зробив дуже хорошу доповідь. Обертові будинки, як показав досвід, споруджувати можна. Ніхто цього не заперечує, але чи треба нам їх споруджувати? От у чому питання. Головна біда в тому, що в коротунчиків, які живуть в обертових будинках, порушується правильне уявлення про навколишню дійсність. Я знаю, про що кажу, тому що сам живу в обертовому будинку. От послухайте, що виходить. За день сонце разів 10-12 з'явиться у вікнах моєї квартири і стільки ж разів зникне. Як тільки сонце з'являється, мені починає здаватися, що настав ранок, але тільки но сонце зникає, мені здається, що прийшов вечір, і час лягати спати. До полудня я вже не знаю, що сьогодні, сьогодні, чи вчора, чи, може, вже завтра, а надвечір мені здається, що минув не один день, а принаймні дванадцять. Я вже починаю думати, що в добі не 24 години, як було раніше, а всього лише година. Тому то я весь час поспішаю і нічого не встигаю зробити. Мені здається, що сонце тепер уже не ходить по небу повільно, а літає швидко як муха. Всі засміялися. До столу підійшла малючка в білій сукенці і сказала: Все це ще не так страшно, бо ви живете в будинку, котрий обертається справа на ліво. Тому, -то, коли ви дивитесь у вікно, вам здається, що сонце ходить по небу зліва направо. Тобто зі сходу на захід, як належить. Але в мене є подруга, котрій здається, що сонце ходить навпаки, тому що її будинок обертається не так, як ваш, а в зворотній бік. Вона, тобто ця моя подруга, вже не знає, що буває спочатку, ранок чи вечір, не уявляє собі по-справжньому, де захід, де схід. У голові в неї все переплуталось, і останнім часом вона навіть перестала розрізняти, де в неї права. А де ліва рука? Всі знову засміялися, а в цей час до столу підійшов ще один архітектор. Він був низенький, худенький, голова огірком, говорив швидко, наче горохом сипав. Замість літери Х у нього виходило Ф. А замість П теж Ф. Вся це неправда, сказав він. Сонце не муфа, і літати фонебу воно не може. Наука встановила, що сонце стоїть на місці, а земля крутиться. Усі ми крутимось разом з землею, тому нам і здається, ніби сонце ходить по небу. А якщо це тільки здається, то фіба не однаково, як воно ходить, швидко чи повільно, зліва на фраво, чи на наліво, з заходу на світ, чи зі сходу на захід. Тут до столу підбіг новий промовець і закричав як це однаково? Треба, щоб усім здавалося, що є, а не те, чого зовсім нема. Бракувало ще, щоб ми перестали розрізняти, де праворуч, де ліворуч, а що буде, коли всі стануть потилицею наперед ходити. Ну, до цього ще далеко, закричав хтось. Спалахнула суперечка. Незнайкові дуже цікаво було дізнатись, до якої думки дійдуть архітектори. Йому навіть спати перехотілось. Але пістрявенький розіспався так, що кнопочка не могла його розбудити. Тоді вона вирішила дати йому спокій, і спочатку все було добре, але потім він почав падати зі стільця, і кнопочці довелося міцно тримати його за комір, щоб не гримнув на підлогу. Далі діло пішло ще гірше, бо Пістрявенький почав гучно хропіти, і, хоч як незнайко його штовхав, він не вгавав. Скінчилося тим, що незнайко й кнопочка підхопили його під руки і потягли до виходу. Пістрявенький ледь-ледь перебирав ногами, а голова його хиталася туди сюди, як колосок під час бурі. Бач, як його розморило, казав незнайко. Та дарма, зараз ми витягнемо його на вулицю. Може, на свіжому повітрі він прочумається. Розділ 19. У Театрі Вийшовши на вулицю, незнайку кнопочка, поволокли пістрявенького в садочок, який був поряд з будинком. У центрі садочка був водограй, а довкола стояли столи й стільці. Вони, мабуть, були тут для того, щоб архітектори могли посидіти і подихати свіжим повітрям у перервах між засіданнями. Підтягши пістрявенького до водограю. Незнайко і кнопочка почали бризкати йому в обличчя водою. Пістрявенький одразу прочумався і сказав «Це що, навіщо вмиватися? Обідати будемо. От, правильно, вмивайся і будемо обідати, сказав незнайко, дістаючи чарівну паличку. Всі троє омилися водою з водограю і сіли за стіл, на якому, за помохом чарівної палички, З'явилася скатертина самобранка з різними наїдками. Пообідавши, мандрівники хотіли повернутися знову на засідання архітектурного комітету, але в цей час на вулиці залунала музика. Незнайкою кнопочка і пістрявенька вибігли з садочка і побачили двох коротунчиків, що йшли вулицею і грали на якихось незвичайних музичних інструментах. В одного висіло на ремінці через плече. Щось схоже на діжечку, денця якої були втикані білими гудзиками. Коротунчик натискав гудзики пальцями, від чого з діжечки вилітали звуки, точнісінько такі, як з гармошки чи акордеона. Другий музикант тримав у руках невеличку трубочку з клапанами. Він натискав пальцями клапани, і трубочка ніби сама висвистувала. Її звуки були чисті й ніжні, як у сопілки, а мелодія така весела, що хотілося слухати її й слухати. Усі троє, і незнайко, і кнопочка, і пістрявенький, не сказавши одне одному ні слова, подалися слідом за музикантами. А музиканти крокували вулицею і весь час грали. Коли одна мелодія кінчалася, вони тут таки починали іншу. Перехожі привітно поглядали на них і давали їм дорогу. Видно було, що в сонячному місті любили гарну музику і охоче її слухали. Через деякий час музиканти зупинились, і той, що з діжечкою, сказав Щійно, братику, ти скупав, треба накачати повітря. Він дістав з кишені велосипедного насоса. І, приєднавши до діжечки, почав накачувати в неї повітря. Незнайкові дуже хотілося дізнатися, що це за інструмент, і він запитав Скажіть, будь ласка, що це за діжечка, на якій ви грали? Це не діжечка, а пневматична гармоніка, сказав музикант. А для чого ви в неї накачуєте повітря? запитала кнопочка. Як же без повітря? здивувався музикант бо з повітря вона грати не буде. Він тут же відокремив від діжечки денце і показав усередині отвори з тонкими металевими платівками. Ось дивіться повітря, проходячи крізь ті отвори, коливає металеві платівки і утворюється звук. У звичайній гармоніці, що проходило повітря, вам доводиться безупину розтягувати міхи. Граючи на пневматичній гармоніці. Вам не треба розтягувати міхи, бо повітря заздалегідь накачується у спеціальний резервуар. Ось він, резервуар, дивіться. А оце пневматична флейта, яка теж працює на стиснутім повітрі, сказав другий музикант, показуючи мандрівникам свою флейту. Граючи на звичайній флейті, музикантові доводиться весь час дути в неї, аж поки в нього заболить від цього голова. А на пневматичній флейті я можу грати хоч цілий день, і голова не болітиме. Раніше у нас усі грали на звичайних флейтах, а тепер вони вже вийшли з ужитку. Музиканти знову заграли і пішли далі. Незнайко, та його супутники теж пішли вулицею. Вони слухали музику і спостерігали вуличне життя коротунчиків. Час був обідній. Тому багато малюків і малючок сиділи за столами і обідали на свіжому повітрі. Багато хто пообідавши, залишилися тут таки, грали в шахи, шашки та інші настільні ігри, деякі читали газети, журнали або переглядали книжки з картинками. Треба сказати, що вдача у жителів сонячного міста була дуже товариська якщо кому-небудь у книжці траплялося смішне місце. То посміявшись сам, він тут таки підходив до інших коротунчиків і читав це місце вголос, щоб усім було смішно. І якщо хто небудь, знайшовши у журналі смішну картинку, починав сміятися, то інші без ніяких церемоній підходили подивитись на цю картинку і теж сміялися. День котився до вечора. Сонечко вже припікало менше. І на вулиці з'являлося дедалі більше малюків. Назустріч дедалі частіше траплялися музиканти. Малюки грали головним чином на пневматичних гармошках, флейтах і трубах, а малючки на музичних тамбуринах. Музичний тамбурин це такий кругленький інструмент, схожий на сито. З одного боку в нього був бубон, а з другого напнуті струни, як у арфи. Крім того, по боках ще є дзвоники, які можуть дзвонити різними голосами. Тепер музика долинала з усіх боків, і це було дуже зручно, бо можна було стояти на місці і слухати, скільки душа бажає. Зупинившись біля будинку з великою напівкруглою аркою в стіні, завішеною красивою завісою, незнайко та його супутники побачили, як декілька малюків почали виносити з приміщення стільці. І ставити їх на вулиці перед завісою. Це для чого стільці? Що тут буде? запитав незнайко. Естрадний театр, відповів один малюк. Сідай на стілець, побачиш. Сядемо. запитав незнайко кнопочкою пістрявенького. Сядемо, згодилися вони. Усі посідали в першому ряду перед самісінькою завісою. Помалу глядачі зайняли всі стільці. На вулиці сутеніло, пролунав дзвоник, по краях арки спалахнули яскраві ліхтарі, і перед освітленою завісою з'явився коротунчик у новенькому чорному костюмі з білою краваткою у вигляді метелика. Такі краватки полюбляють носити артисти, бо це відрізняє їх від звичайних простих коротунчиків. Його чорне волосся було гладенько причесане і блищало при світлі спрямованих на нього ліхтарів. «Здрастуйте!» – закричав цей чорненький коротунчик. починаємо страдний концерт. Дозвольте відрекомендуватись, я конференціє, звуть мене Фантик, я пояснюватиму вам, які виступатимуть артисти. Зараз перед вами виступить знаменитий артист-трансформатор на ім'я Млинчик. Незнайкові пістрявенький так і пирснули, почувши це кумедне ім'я. Завіса піднялась, і на сцену вийшов за лаштунків артист у білому костюмі із флейтою в руках. Він був товстенький. Кругленький, і обличчя в нього було рум'яне й кругле, як млинець. Дивись, справжній млинчик. зашепотів пістрявенький на вухо Незнайкові. Вони обидва затрусилися від сміху. Артист тим часом уклонився публіці і заграв на флейті. Незнайко і Пістрявенький перестали сміятися. Їм дуже сподобалось, як грав млинчик. І вони прийнялись повагою до нього. Скінчивши гру, млинчик пішов зі сцени, але не встиг він зникнути, як із залаштунків вийшов артист у темно-синьому костюмі з блискучою, мідною трубою в руках. Чому ж млинчик так скоро пішов? спитав незнайко. «Дивак ти!» засміялася кнопочка. Це ж і є млинчик. Що ти? замахав незнайко руками. Млинчик був у білому костюмі. А тепер він переодягся у синій, відповіла кнопочка. Дурниці, не міг він так швидко переодягтися, сперечався далі незнайко. Поки вони сперечалися, артист зіграв на трубі і зник за кулісами, але в ту ж мить з'явився знову в зеленому костюмі з гармонікою в руках. А це хто? здивувався незнайко. Теж, може, скажеш млинчик? Звичайно, млинчик, відповіла кнопочка. Розумієш, це артист, який уміє швидко переодягатись. Чув, як Фантик сказав артист трансформатор. Хто такий, по-твоєму, трансформатор? Трансформатор? Не знаю. Я знаю тільки, що так швидко не переодягнешся. Якби йому тільки піджак змінити, а то ще й штани. А ти не дивися на штани, подивися на обличчя і побачиш, що це один і той самий млинчик. Незнайко придивився уважніше і побачив, що в артиста в зеленому костюмі точнісінько таке саме кругле й рум'яне обличчя, як у млинчика. І справді, млинчик. вигукнув незнайко. Подивись, пістрявенький, це млинчик. Який млинчик? здивувався пістрявенький. Незнайко почав пояснювати пістрявенькому, що це той самий артист. Пістрявенький спершу не розумів, у чому справа, а коли зрозумів, то став голосно сміятися. А млинчик тим часом з'являвся то в одному вигляді, то в іншому і грав на різних музичних інструментах. Тепер у нього мінялося не лише вбрання. А навіть обличчя. Спочатку він був безвусий, потім приклеїв собі довгі вуса, потім чорну бороду, надів на голову перуку з рудим кучерявим волоссям, потім борода в нього зникла, на голові з'явилася величезна лисина, а ніс зробився довгий, червоний і смішно вигнутий у бік. Незнайко так реготав, дивлячись на ці перетворення, що не помітив навіть як виступ артиста трансформатора. Закінчився, і Фантик оголосив, що наступним номером виступатиме співачка зірочка. І от на сцену вийшла співачка Зірочка. На ній було довге біле плаття з білим пухнастим коміром і довгими напівпрозорими рукавами. Побачивши співачку, незнайко голосно зареготав. Рукави, які, глянь, рукави, зашепотів він пістрявенькому. Подумати тільки, нарядився у плаття. Хто нарядився у плаття? не зрозумів пістрявенький. Ну, млинчик. Та хіба це млинчик? А хто ж? Звичайно, млинчик. А я думав, співачка зірочка. Яка там ще зірочка? Це ж трансформатор. А. -а, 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 -а! Акнув пістрявенький і голосно зареготав. Я ж би дивлюся, де тут раптом співачка взялась. Оце, виявляється, млинчик. От номер. У цей час заграв оркестр, і співачка заспівала. Незнайко і пістрявеньки так і покотилися з усміху. Вони ніяк не сподівалися, що у млинчика виявиться такий тоненький голос. Усі довкола сердились і просили їх не голосувати. А незнайко душився од сміху і казав Ото дебаки. Вони гадають, що це і справді співачка. Коли пісня закінчилась, усі гучно заплескали в долоні, а незнайко закричав на всю горлянку Браво, млинчик! Годі молоти дурниці, сказала йому кнопочка. Хіба ти не бачиш, що це не млинчик? А хто ж це? здивувався незнайко. Це співачка Зірочка, не чув хіба, як Фантик сказав. Тьху, з досади плюнув незнайко. Тож я дивлюся, що в неї обличчя зовсім не таке, як у млинчика. Слухай, пістрявенький, це не млинчик. Як не млинчик? здивувався пістрявенький. То так, просто не млинчик і все. Хто ж тоді? А хто їх розбере якась співачка Зірочка. Ну, от, сердито буркнув пістрявенький. То млинчик, то не млинчик зовсім спантеличили публіку. У цей час співачка заспівала нову пісню, але незнайко вже не слухав. Тепер, коли він дізнався, що перед ними справжня співачка і ніяких фокусів з переодяганням тут нема, йому стало нецікаво. З нудьги він став вертітися на стільці і позіхав на весь рот. Нарешті придумав для себе розвагу. Притискав долоні до вух і тут таки відпускав їх, і від цього замість співу й вчувалося щось схоже на жаб'яче квакання. Співачка збентежено поглядала на нього, бо ж він сидів спереду на найвиднішому місці. Все ж таки вона якось доспівала до кінця пісню, пішла і більше не поверталася. Незнайко зрадів, але тут вийшов фантик і сказав. А зараз виступить співак фунтик. На сцену вийшов співак фунтик у гарному коричневому костюмі. З бокової кишені в нього стирчав ріжечок мережевної хусточки, а на шиї був біленький бантик, точнісінько такий, як у фантика. Фунтик шанобливо вклонився публіці і заспівав м'яким приємним голосом. Усі завмерли в захопленні, А коли спів закінчився, знялася ціла буря. Хто плескав у долоні, хто тупав ногами, хто кричав браво. Гамір тривав до тих пір, поки співак заспівав знову. Ну, от, сердито пробурчав незнайко. Просто напасть якась. То зірочка пищала, а тепер цей фунтик набридатиме. Ти незнайко якийсь чудний, сказала кнопочка. Всім спів подобається, одному тобі чомусь не подобається. Е Ет, махнув незнайко рукою. Всім хочеться показати, ніби вони багато тямлять у співах, от і вдають, що подобається. А от і неправда, відповіла кнопочка. Я, наприклад, ніколи не вдаю. Мені дуже подобається, як співає фунтик. Фунтик, фунтик. Скорчивши гримасу, передражнив незнайко. Скажи просто, що ти закохалась у цього фунтика? Я? спалахнула кнопочка. Ти? похмуро буркнув незнайко. Закохалась? Закохалась. Ах ти! Ах ти! Від обурення кнопочка не знаходила слів і, замахнувшись, хотіла вдарити незнайка кулаком по маківці, але вчасно стрималась і, відвернувшись від нього, презирливо сказала. Ось скажи мені ще про кохання, хоч слово, побачиш, що буде. Я з тобою більше не розмовляю, так і знай. Концерт тим часом тривав. Після фунтика виступали фокусники, акробати, танцюристи, клоуни. Усе це були веселі номери, але кнопочка навіть не усміхнулась, дивлячись на них. Вона не на жарт образилась на незнайка. Подумати тільки. Як він посмів сказати, що вона в когось там закохалася? Настрій у неї був зіпсований, і вона не відчувала ніякої втіхи від виступів артистів. Зате незнайкої пістрявеньки сміялася до упаду, тобто наприкінці концерту впала стільців, а пістрявенький навіть ударився головою об ніжку стільця і набив на голові гулю. На цьому концерт закінчився. І за кілька хвилин наші мандрівники вже мчали на кнопочному автомобілі назад у готель. Вони ще ні разу не їздили по місту вночі, тож досхочу дивилися на чудову картину, яка вимальовувалася перед їхніми очима. Вгорі над ними чорніло нічне небо, але навкруги було ясно, як удень. Спочатку їм здавалося, що світло лється звідки звідкілясь згори, потім стало здаватися. Що світло ллється звідкілясь знизу. Насправді ж світло лилося з усіх боків, тому що і будинки, і газетні кіоски, і ятки з газованою водою, навіть тумбочки на тротуарах, усе було пофарбовано світними фарбами. Для фарбування стін у сонячному місті вживалися жовті і ясно блакитні, блідозелені, ніжно-рожеві і так звані тілесні тони. Дахи, карнизи, балкони і віконні рами фарбувалися соковитими рубіново-червоними, смарагдово-зеленими, яскраво синіми, фіолетовими й коричневими фарбами, колони будинків звичайно фарбувалися білими світними або ледь жовтуватими фарбами. Вдень ці фарби нічим не відрізнялися від звичайних несвітних фарб. Але мали властивість поглинати сонячне проміння і накопичувати світлову енергію. І як тільки надходив вечір, вони починали випромінювати різні кольори, ці промені зливалися між собою, внаслідок чого від пофарбованих стін, колон, карнизів та інших предметів струмувало м'яке, спокійне, приємне для ока світло, і не було ніякої потреби в ліхтарях. Світними фарбами в сонячному місті були пофарбовані не лише будови, але навіть автомобілі і автобуси, в котрих силасиленна рухалася по бруківці. Коли додати до цього, що картини на стінах багатьох будинків теж були намальовані світними фарбами, то можна уявити собі, який чудовий вигляд мало сонячне місто вночі. Розділ 20. Як Незнайко та його друзі зустрілися з інженером Клапкою. Наступного ранку кнопочка прокинулася раніше за всіх. Поки Незнайко і пістрявеньки спали, вона збігала на вулицю по газету і, повернувшись, почала читати. Спочатку вона читала спокійно, але потім у неї на обличчі раптом відбився переляк. Ускочивши до кімнати, де спали незнайко, і Пістрявенький, вона закричала «Вставайте швидко! Про нас написали в газеті. Що ти? здивувався, прокинувшись, незнайко. Отже, ми, здається, що нічого доброго не зробили. Та тут нічого доброго й не пишеться, ось читай. Незнайко взяв газету і став читати надруковану в ній замітку ось що там було написано. На східній вулиці, недалеко від киселевого провулка, двоє невідомих перехожих, захопивши шланг для поливання квітів, використали його не за призначенням і замість поливати квіти, почали поливати перехожих. Підоспілий на місце пригоди поліцейський свистунчик затримав одного порушника порядку і відправив у відділення поліції. Одразу ж, слідом за цим, у приміщенні поліції стався обвал. Рухнули стіни і стеля кімнати, в якій перебували поліцейський свистунчик і затриманий ним порушник. Як першого, так і другого не знайдено серед уламків зруйнованого приміщення, отже досі залишається загадкою, де вони поділися. Незважаючи на ретельні пошуки, ні поліцейського свистунчика, ні порушника порядку, ім'я котрого лишається поки що невідоме. Ніде не виявлено. Поліцейський вартунчик, який перебував при виконанні службових обов'язків, не міг дати ніяких пояснень про причину обвалу, бо в цей час він був у іншому приміщенні. Вживаються всі заходи, щоб знайти зниклого порушника порядку та поліцейського свистунчика. Причини обвалу з'ясовуються. От з'ясують, що це ти своєю чарівною паличкою зробив обвал. За це тебе не похвалять, сказала незнайкові кнопочка. Отже треба мовчати і нікому не казати, що в мене є чарівна паличка, відповів незнайко. Але ж поліцейський бачив у тебе паличку, сказала кнопочка. У цей час почувся стукіт у двері. Незнайко подумав, що це поліцейський по нього прийшов і вже хотів сховатися під стіл, але двері відчинились і до кімнати зайшов кубик. «Здрастуйте, любі друзі, закричав він, широко усміхаючись, який радий, що знайшов вас. Куди ви вчора пропали? Ми не пропали, відповів незнайко, просто пістрявенький задрімав на засіданні, і ми його вивели на вулицю, щоб він трошечки провітрився. Ах, он ну чім річ. вигукнув Кубик, а я навіть злякався і не знав, що робити, адже я не виконав своєї обіцянки розповісти вам про архітектуру і показати будинки кавунчика. Ну, це дрібниці, махнув незнайко рукою. Ні, ні, це не дрібниці. У нас заведено виконувати свої обіцянки. Я так хвилювався через це, що вночі навіть заснути не міг. Потім я вирішив будь що розшукати вас уранці, і лише після цього спокійно заснув. Як же вам пощастило розшукати нас? Запитала кнопочка. Я ж знав, що ви приїхали з іншого міста, тому й вирішив дзвонити по телефону в усі готелі і питати, чи не зупинилися, бува, в них незнайко, пістрявенький і кнопочка. Саме з цього готелю мені сказали, що кнопочка проживає тут. Ви дуже здогадливий, похвалила кубика кнопочка. Пхе. пирхнув пістрявенький. Це кожний осел здогадався б. Було б добре, якби ти здогадався бути трохи чимнішим. Сказала кнопочка. Пістрявенький має рацію, засміявся кубик. Це справді кожен здогадався б зробити. А тепер, я гадаю, ми можемо піти на вулицю творчості і подивитись будинки архітектора Кавунчика. Всі вийшли з кімнати. В коридорі пістрявенький зупинив незнайка і сказав йому пошепки Це що ж таке виходить? Хіба сьогодні ми снідати не будемо? з сніданком, сердито відповів незнайко. Не можу ж я при Кубикові влаштувати сніданок. Ніхто не повинен знати, що в нас є чарівна паличка, зрозумів. Мандрівники вийшли з готелю і опинилися на вулиці. Незнайко злякано оглянувся довкола. Він дуже боявся, коли б не здибати поліцейського свистунчика. Побачивши, що поблизу жодного поліцейського нема, незнайко полегшено зітхнув, але в цей час біля тротуару зупинився автомобіль. Із нього швидко вискочив коротунчик у ясно сірому костюмі з коротенькими штанцями. На голові в нього була якась блискуча кругла шапка з навушниками, що нагадувала, чи то каску, чи шолом на кшталт тих, які бувають у мотоциклістів. Незнайкові здалося, що це поліцейський, і всередині в нього все похололо від страху. Коротунчик, проте, не звернув на незнайка увагу, а підбіг до кубика і закричав Здравствуй, кубику, от приємна зустріч. Ха ха ха, ти куди йдеш? А, друзяко, здоров, радісно відповів кубик. Я гуляю зі своїми друзями. Нам треба на вулицю творчості. Познайомся, будь ласка, оце кнопочка, це незнайко, а це пістрявенький. Дуже приємно познайомитися. закричав коротунчик і голосно зареготав. Було видно, що йому й справді приємно познайомитися з мандрівниками. Він швидко підскочив до кнопочки і з такою силою потис їй руку, що в сердечної за малим не виступили сльози на очах. Підскочивши з такою самою швидкістю до незнайка і пістрявенького, він поздоровкався з ними і сказав: А мене звуть Клепка, інженер Клепка. Пістрявенький пирснув, почувши це чудне ім'я. Що це за ім'я таке, клепка? здивувався він. Ви, напевно, хотіли сказати заклепка Ха ха ха. голосно засміявся клепка і попрительськи ляснув пістрявенького рукою по плечу. А тобі, пістрявенький, варто було б думати перш, ніж говорити, сказала кнопочка. Ти б сам напевне образився, якби хто небудь почав доводити, що твоє ім'я не пістрявенький, а запістрявенький. Запістрявенький, такого імені не буває відповів пістрявенький. Ну, і заклепки ніякої не буває, суворо сказала кнопочка. Ні, ви помиляєтеся, заперечив клепка. В мене є знайомий, якого справді зовуть заклепкою, але це зовсім інший коротунчик, зовсім не такий, як я. Імена всякі бувають. Запевняю вас, а деякі з них навіть дуже смішні. Ха ха ха, а коли говорити про мене, звернувся він до пістрявенького. То моє ім'я і справді клепка, та якщо це вам буде приємно, можете називати мене за клепкою. Ще чого бракувало, обурилась кнопочка, він називатиме вас клепкою, як і належить, не треба його розбещувати. Мої друзі вперше в сонячному місті, сказав Кубик. Вони приїхали до нас із Квіткового міста. А он як? вигукнув клепка. Отже ви наші гості. То чого ж ми тут стоїмо? Вам треба на вулицю творчості? Сідайте, я теж з вами поїду. А по дорозі, якщо хочете, заїдемо на фабрику одягу і оглянемо її. У мене там усі майстри знайомі. Одним стрибком клепка опинився у машині і сів за кермо. Його автомобіль був оптічної форми і своїм виглядом нагадував ледь придушене зверху яйце, що стояло на чотирьох колесах, і тупим кінцем було спрямоване уперед. А гострим назад. У верхній частині кузова були два овальні отвори, всередині яких розміщувалися сидіння для водія та пасажирів. Зверху над сидіннями був круглий дашок, схожий на парасольку, поперед коліс стирчали якісь схожі на чоботи буфери. Простим натиском кнопки клепка відчинив усі четверо дверцят, що були в кузові автомобіля, і запросив наших друзів сідати. Пістрявенький не примусив себе довго просити і сів спереду разом з водієм, а кнопочка, кубик і незнайко розмістилися ззаду. Як тільки всі посідали, четверо дверцят моментально зачинилися. Клепка натиснув якусь педаль, мотор завищав, і машина рвонула вперед з такою силою, що пістрявенький, не сподіваючись цього, мало не вилетів з неї. Ухопившись за руків'я, яке було на щитку, він з острахом дивився перед себе. Машина мчала з шаленою швидкістю, обганяючи всі автомобілі, що їхали попереду, а через деякий навіть перестрибувала, що досягалося з допомогою спеціального стрибучого пристрою. Цей стрибучий пристрій було зроблено дуже просто до осі кожного з чотирьох коліс було прироблено по пружинчастому залізному чоботу. У вимкненому положенні ці пружинисті чоботи вільно стирчали каблуками вперед. На кшталт буферів, що сприяло амортизації, тобто пом'якшенню удару на випадок зіткнення. Однак, як тільки вмикальний пристрій вмикався, всі чотири пружинисті чоботи робили довкола усі оберт разом з колесами. При цьому чоботи впиралися каблуками в землю і, продовжуючи крутитись, відштовхувалися від землі, внаслідок чого машину підкидало вгору. І вона перелітала через будь яку перешкоду, що траплялась на дорозі. Червоні світлофори на перехрестях також не були для машини перешкодою, бо вона вільно перестрибувала через поперечні вулиці, пролітаючи над головами пішоходів і потоками автомобільного транспорту. Надивувавшися, що дернацьких стрибків машини, Пістрявенький хотів був висловити свій подив, але своєчасно схаменувся бо згадав своє правило. Та, оскільки він усе таки встиг розтолити рота, то запитав О скажи, будь ласка, клепко, чому ти ходиш у коротеньких штанцях? Хіба в тебе довгих нема? В коротких прохолодніше, відповів Клепка. Навіщо ж ти надів шапку з навушниками, адже в ній жарко? От і видно, що ти в автомобільній їзді нічого не тямиш. Це зовсім не шапка з навушниками, а шолом. Зовні в цього шолома захисний сталевий каркас, а всередині вата. Якщо трапиться аварія, і я гепнуся на бруківку в шоломі, то голові нічого не буде, а коли я гепнуся без шолома, то ха ха ха. від сміху клепка не зміг навіть говорити далі. В тебе нема випадково ще одного шолома? стурбовано запитав пістрявенький. Ні, ще одного шолома в мене нема. Пістрявенький боязко зіщулився і озирнувся назад. Він уже шкодував сів спереду, йому здавалося, що на випадок аварії безпечніше було б сидіти ззаду. В цей час автомобіль під'їхав до річки, але замість їхати по набережній, перестрибнув через огорожу і шубовснув просто у воду. Вереснувши від страху, пістрявенький, відчинив дверцята і уже хотів вистрибнути з машини, та клепка встиг схопити його за комір. Пустіть, тонемо. заволав пістрявенький, намагаючись вирватись. Та ми зовсім не тонемо, а пливемо, заспокоїв його клепка. Автомобілі цієї конструкції їздять не тільки по сухому, але й плавають по воді. Ну, коли плавають, то й утопитися можуть, відповів, трохи, заспокоївшись, Пістрявенький. Це, звичайно, правильно, відповів, посміхаючись, клепка, та ви не бійтеся. В автомобілі під кожним сидінням лежать рятівні круги. Пістрявенький зразу ж підняв сидіння, дістав рятівний круг і надів на себе. Може ж ще не тонемо, сказав незнайко. Дорма, відповів пістрявенький. Коли почнемо тонути, буде пізно. Але це ще не все, сказав клепка. Моя машина пристосована не тільки для плавання поволі, а й для польотів у повітрі. І він натиснув пальцем одну кнопку на щитку приладів. Почулося годіння. Незнайко й кнопочка глянули вгору і побачили круглий дашок, про який вони думали спочатку, ніби це парасолька, перетворився на пропелер, що крутився з шаленою швидкістю. Водночас машина плавно знялася вгору і, зробивши крутий віраж, помчала над водою. А п -п парашути у вас під сидінням теж є? запитав, заякаючись від страху Пістрявенький. Парашутів у нас ніде нема, тому що ніяких парашутів не треба. Це чому ж? стурбовано запитав Пістрявенький. А тому, що коли ви стрибнете з парашутом, він одразу ж заплутається в лопастях пропелера і вас порубає разом із парашутом на шматки. На випадок аварії краще стрибати без парашута. Але ж без парашута можна об землю вдаритися, сказав пістрявенький. Навіщо об землю? Ми ж над водою летимо, а об воду, якщо й ударитись, то не боляче. А, ну тоді дарма, сказав пістрявенький. У воду впасти це ще не так страшно. Звичайно, підтакнув незнайко. Ти тільки не забудь умитися, коли впадеш у воду. Тобі це не завадить. Усі засміялися. Бо пістрявенькому і справді вже слід було вмитися. Автомобіль піднявся високо, і усе місто було видно, як на долоні. Це було дуже гарне видовисько дахи будинків світилися на сонечку, як перламутр, і переливалися всіма барвами веселки, вони мали лускувату будову. А що у вас дахи робляться з риб'ячої луски, чи що? запитав незнайко. Ні, сказав клепка. Те, що вам здається лускою, це сонячні батареї, тобто фотоелементи, встановлені на дахах будинків. У фотоелементах сонячна енергія перетворюється на електричну, яка концентрується у спеціальних акумуляторах і використовується для освітлення й опалення приміщень, змушує працювати ліфти, ескалатори, крутить мотори вентиляторів і таке інше. Залишки електроенергії передаються на фабрики і заводи, а також на центральну електростанцію, де вони перетворюються на радіомагнітну енергію, яку можна передавати куди завгодно, без проводів. А чому сонячні батареї встановлюються на дахах? спитав незнайко. Кращого місця не знайти, сказав Клепка. По перше, дахи завжди безлюдні, там ніхто не ходить. І місце однаково пропадає даремно. По-друге, дахи завжди на сонці, на них падає найбільша кількість сонячних променів. Покружлявши над річкою, клепка вирішив спуститися вниз. Машина круто спікерувала і плюхнулась у воду, знявши навкруг себе цілий фонтан бризок. Описавши на воді декілька кіл і зигзагів, щоб показати маневреність машини, клепка повернув до берега. Незнайко, кнопочка і Пістрявенький не знали радіти їм цьому чи печалитись, тому що ніяк не могли вирішити, що безпечніше їздити на клепченій машині по землі, плавати по воді чи літати в повітрі. Розділ 21. Незнайко та його супутники відвідують фабрику одягу. Вискочивши на твертий ґрунт, автомобіль знову помчав по вулицях і через кілька хвилин зупинився біля круглого дев'ятиповерхового будинку, пофарбованого дуже гарною фарбою тілесного кольору. За мною. гукнув клепка. Приїхали! Він блискавично вискочив з машини і, ніби на приступ, кинувся до входу. Поки кубик незнайкою кнопочка вилазили з машини і допомагали пістрявенькому вивільнитися з рятівного круга. Клепка декілька разів устиг ускочити в двері і вискочити назад. Чого ж ви там застрягли? кричав він, розмахуючи руками, наче вітряк крилами. «За мною!» Нарешті наші мандрівники вийшли з автомобіля і попрямували до входу. Сміливіше. командував клепка. Зі мною ви можете нічого не боятись. У мене тут усі майстри знайомі. Друзі війшли в двері і опинились у великій круглій залі. З блискучою білою кахляною підлогою і такими ж білими стінами і стелею. З усіх боків чулося приглушене годіння механізмів і м'яке жародіння тканин. У ту ж хвилину до мандрівників підійшов коротунчик у чистесенькому, добре випросованому синьому комбінезоні з великими білими ґудзиками на грудях та на животі. І відкритим коміром, з-під якого видніла біленька краватка. Коротунчик був товстенький і кремезненький, але плечі мав вузькі, тому він до середини наче розширявся, а догори й донизу звужувався, нагадуючи своєю постаттю рибу чи веретено. Здрастуй, карасику! сказав клепка цьому веретеноподібному коротунчикові. Я привів до тебе екскурсію. Покажи, братику, як ви тут шиєте для нас одяг. Замість відповіді Карасик раптом прибрав театральну позу і продекламував прошу за мною, я відкрию вам, друзі, всі таємниці тутешніх місць. Потім владно простяг руку, скорчив страшну фізіономію і заявив страшним голосом: Уперед, друзяки, без сумніву і страху. Пістрявенький здригнувся, почувши цей несамовитий крик, і сховався за кубика. Він божевільний? запитав злякано. Але Карасик не був божевільний. Річ у тому, що він не тільки працював майстром на фабриці одягу, а був до того ж артистом у театрі. Замислившись на одинці над якою небудь роллю, він не одразу приходив до тями, коли його про щонебудь запитували. І часто відповідав співрозмовникові на акторський лад, уявляючи себе на сцені театру. Побачивши, яке враження справили його акторські здібності на пістрявенького, Карасик самовдоволено посміхнувся і повів мандрівників у центр зали, де стояв високий, загострений догори металевий циліндр. Він був зроблений з воронованої сталі і вилискував синявою. Довкола нього вилася спіральна драбинка, що кінчалася вгорі майданчиком. До циліндра з усіх боків були підведені дроти і металеві трубки з манометрами, термометрами, вольтметрами та іншими вимірювальними приладами. Зупинившись біля циліндра, Карасик заговорив, але вже не театральним, а своїм звичайним голосом, пересипаючи мову такими незначущими виразами, як так би мовити. Якщо можна так сказати, і вибачте на слові, перед вами, друзі мої, якщо можна так сказати, великий текстильний казан системи інженера циліндрика, почав карасик, нутро казана заповнюється, так би мовити, сировиною у вигляді подрібнених стебел кульбаби. Тут сировина, якщо можна так сказати, піддається дії високої температури. І вступає в хімічну реакцію з усілякими речовинами, завдяки чому виходить, вибачте на слові, рідка драглиста клеєвидна маса, що має властивість моментально застигати при контакті з повітрям. Ця маса надходить сказана по трубках і видавлюється, вибачте на слові, за допомогою компресорів крізь мікроскопічні отвори, що є на кінцях трубок. Виходячи із мікроскопічних отворів, маса, так би мовити, застигає і перетворюється на тисячі тонких ниток, що надходять у ткацькі верстати, розташовані навколо казана. Як ви можете простежити самі, нитки перетворюються у ткацькому верстаті на тканину, що виходить з верстата безперервною, коли можна так сказати, смугою, після чого потрапляє під штамп. Тут тканина, як ви бачите, розкроюється на шматки, що склеюються між собою особливим препаратом і перетворюються на готові, так би мовити, сорочки. На інших штампах, що їх ви бачите довкола, також виробляється спідня, Вибачте на слові, білизна різних розмірів. Оглянувши весь виробничий процес от виготовлення нитки. До пакування готових сорочок у коробки наші мандрівники вийшли на другий поверх і побачили, що тут точнісінько так виготовлялися різноманітні куртки, піджаки, пальта і жакети. Різниця була лише в тому, що тут нитки, перш ніж потрапити в ткацький верстат, проходили процес фарбування, тобто безперервно протягувалися крізь посудини з барвним розчином. Карасик пояснив, що хоч нитки виробляються з однієї тієї самої сировини, але тканина виходить різна. Це залежало як від методу хімічної обробки нитки, так і від конструкції ткацьких верстатів, що могли виготовляти не тільки ткані матеріали, але й трикотажні, тобто в'язані, кручені й плетені, а також валяльно-повстяні, схожі на фетр і велюр, і комбіновані якими є, наприклад, в'язально ткані чи валяльно плетені. Піднявшись ще на поверх вище, мандрівники побачили, що там виготовляють штани різних фасонів та розмірів. Четвертий, п'ятий і шостий поверхи виробляли різноманітні плаття, спідниці, блузки, ковтинки. Тут тканина, що надходили з ткацьких верстатів, протискувалися між так званими друкарськими валиками, Завдяки чому на них з'являлися всілякі клітинки, крапочки, смужечки, квіточки і взагалі різноманітні малюнки. На сьомому поверсі вироблялися гетри, панчохи, шкарпетки, краватки, бантики, стрічечки, шнурочки, пояси і тому подібний дріб'язок і носовички. На восьмому різноманітні головні убори, а на дев'ятому взуття. Тут використовували валяльні, фетрові. А також товстонитяні, багатошарові й пресовані тканини, з яких у сонячному місці любили робити черевики. На всіх дев'ятьох поверхах наші мандрівники не зустріли жодного коротунчика, крім карасика, оскільки всі процеси аж до самої упаковки готової продукції виконувались машинами. Зате на десятому поверсі все було навпаки, машин не було зовсім. А малюків і малючок було повно. Одні з них стояли за мольбертами і щось малювали, другі сиділи за столами і щось креслили, треті щось шили з різних тканин. Кругом було багато манекенів, тобто великих у справжній коротунчиковий зріст ляльок, на яких робили примірку готового одягу. А тут у нас, вибачте, на слові художній відділ. Сказав Карасик, піднявшись зі своїми супутниками на десятий поверх. До нього одразу ж підскочила малючка в гарненькому сірому халатику, і сердито заговорила Що це значить? Вибачте на слові. За що тобі треба вибачатись? Художній відділ це художній відділ, і вибачатися тут нічого. Ну, пробач, Голочко, це в мене така звичка. Ось я тобі екскурсантів привів. Привіт, і чудово. Сказала Голочка, можеш тепер відійти вбік і не заважати, я сама поясню все. «Так от, звернулась вона до екскурсантів, що є нашим лихом нашим лихом є не що інше, як мода. Ви вже самі помітили, мабуть, що ніхто не хоче ходити весь час в одному й тому самому платті, а намагається кожного разу надягати на себе щось нове, оригінальне. Плаття носять то довгі, то короткі, то вузькі, то широкі, то зі складочками, то з оборочками, то картаті, то в смужечку, то з горошинами, то з зигзагами, то з ягідками, то з квіточками. Одне слово, чого тільки не вигадають. Навіть на колір буває мода то всі ходять у зеленому, то раптом одразу чомусь у коричневому. Не встигнете ви надіти новий костюм, як вам кажуть, що він уже вийшов з моди, і вам доводиться стрімголов гнатися за новим. Це твердження дуже розсмішило інженера Клепку, і він гучно пирхнув. Я попрохала б вас не пирхати, коли я пояснюю, суворо сказала Голочка. Ви не кінь і не в стайні. От коли підете в стайню, тоді й пирхайте. Згадка про стайню насмішила в свою чергу пістрявенького, і він на силу притлумив сміх. Голочка суворо зиркнула на нього і сказала Так, от, прошу вас підійти ближче. Тут перед вами художники, які створюють малюнки для нових тканин і нові фасони одягу. Прошу всіх познайомитися з художницею, ниточкою. Встань, будь ласка, Ниточко, щоб тебе всі бачили. Ниточка підвелася зі стільця. Це була малючка в білому халатику з блідим личком і світлим, як льон, волоссям. Вона стояла, скромно опустивши оченята, від чого її довгі вії здавалися ще довшими. Вона дуже збентежилася, не знала, що робити, і соромливо крутила в руках пензлика для малювання. Ниточка, наша найкраща художниця, говорила далі Голочка. Зараз вона працює над створенням малюнка для нової тканини, яка зветься ранок у сосновому лісі. Ось дивіться, тут довкола ліс, а тут ведмедиця з ведмежатами. Дуже цікаво, правда ж? А недавно ниточка створила зразок тканини під назвою Сонечко. Уявіть собі, зелену тканинку, всипану оранжевими сонечками з чорними крапочками. Це ж краса. Платя з тієї тканини йшли на розхват, ніхто не хотів носити нічого іншого. Але минуло кілька днів, і якийсь розумник сказав, що він боїться виходити на вулицю погуляти. Бо йому весь час вважається, ніби по всіх перехожих сонечка повзають. Після цього ніхто вже не хотів носити ці плаття. Усі казали не хочемо, щоб по нас сонечка повзали. Іншим разом ниточка придумала ще цікавішу тканину під назвою Чотири пори року. Це було щось казкове, ціла картина, а не тканина. Її друкували у вісім фарб. Для чого виготовили вісім нових друкарських валиків усе місто нарядилося у ці плаття з картинками. Раптом одна модниця каже Мені це плаття не подобається, тому що всі дивляться не на мене, а на картинки на моєму платті. І що ви гадаєте? На другий день плаття вийшло з моди, і довелося нам поспішно придумувати іншу тканину. Клепка знову засміявся. Але, схаменувшись, затулив рота руками, від чого замість сміху в нього вийшло якесь рохкання. Я попрохала б вас так не рохкати, з докором сказала Голочка. У нас рохкати не звикли, а коли так хочеться уже, то можете піти вдома порохкати, а тоді приходьте знову. Хм, На чому ж ми зупинились? Ага, на моді. Так от як бачите, ми зовсім не підкоряємось моді. Навпаки, мода підкоряється нам. Бо ми ж самі створюємо нові модні зразки одягу. А оскільки ми самі створюємо моду, то вона нічого не може з нами вдіяти, і справи наші йдуть успішно. Настільки зрідка, як це звикли говорити, лихоманить. Клепка, якого не приставав розбирати сміх, знову затулився рукою і рохнув, дивлячись на нього, зарохкав і пістрявенький. «Ну от, Розвела руками голочками. Як кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Спочатку один рохкав, а тепер і другий рохкає. Кінчиться тим, що всі ми тут з вами зарохкаємо і підемо додому. Еге ж, так от, знову ви мене урвали. На чому ми зупинилися? На тому, що всі ми зарохкаємо і підемо додому, відповів незнайко. Ні, на тому, що нас лихоманить. Підказала ниточка. Так, правильно, нас лихоманить. Це трапляється, коли до нас приїжджає який-небудь мандрівник з іншого міста. Побачивши на ньому не зовсім звичайний костюм чи якийсь оригінальний капелюх, наші жителі починають думати, що з'явилась нова мода. І біжать по ці костюми чи капелюхи в магазини. Та оскільки в магазинах нічого цього нема, то нам доводиться виробляти нову продукцію. А це зовсім непросто, бо ж треба робити нові зразки матерії, нові викрійки, нові штампи і друкарські валики. Публіка чекати не любить, і нам доводиться робити все наспіх. Ось тому ми й кажемо, що нас лихоманить. Як з цією лихоманкою боротися? Дуже просто ми тримаємо зв'язок з магазинами. З магазинів нам повідомляють про кожну нову вимогу коротунчиків. Учора, наприклад, повідомили, що вже декілька коротунчиків приходили по жовті штани. Звідси ми робимо висновок, що в наше місто приїхав хтось у жовтих штанях. От скажіть, ви до нас давно приїхали? запитала Голочка Незнайка. Позавчора, відповів незнайко. Бачите? зраділа Голочка. Ви лише позавчора приїхали, а в нас уже вчора було відомо, що в місті з'явився хтось у жовтих штанях, але цього мало, ми вже готуємось до випуску жовтих штанів. Прошу вас підійти ближче і познайомитися з художницею акварелькою. Акварелька створює проект жовтих штанів, оскільки жовтих штанів у нас досі не шили. Незнайко, та його супутники підійшли до акварельки. І побачили, що вона малює на великому аркуші паперу жовті штани в натуральну величину. Тим часом Голочка уважно оглянула з усіх боків Незнайка і навіть крадькома помацала тканину його штанів. Це добре, що ви до нас зайшли, сказала вона Незнайкові, а то ми могли б зробити зовсім не такі штани, яких вимагають. Подібні випадки вже з нами бували. Ти акварелько зверни увагу і зроби поправки у своєму проєкті. Штани мають бути ні вузькі, ні широкі, ні довгі, ні короткі, а такі ледь-ледь нижче колін, ледь-ледь вище кісточок. Це найкращий фасон, оскільки в ньому дуже зручно ходити. Тканина шовковиста, глянцювата, це також зручно, тому що глянцювата тканина менше забруднюється. Колір не лимонний, як ти намалювала, а канарковий. Такий колір значно приємніший для ока, і потім не треба знизу ніяких гудзиків. Малюки не люблять, щоб у них на штанах знизу були гудзики, бо ці гудзики весь час за щось чіпляються і, врешті-решт, все одно повитриваються. Зустріч із незнайком чудесно подіяла на голочку – вона перестала навіть кидати гнівні погляди на клепку, який дратував її своїм сміхом. Посадивши гостей на диванчику, вона дуже привітно розмовляла з ними. Дізнавшись, що наші мандрівники прибули з квіткового міста, вона докладно розпитала кнопочку, як одягаються квітковому місті малюки й малючки і які там бувають моди. Інші художниці теж узяли участь у бесіді. Одна художниця на ім'я Шпиличка запитала пістрявенького, що йому найбільше сподобалось у сонячному місці. Газівка, тобто газована вода з сиропом, відповів пістрявенький. Головне, що газовану воду можна пити в будь якому кіоску і до того ж у необмеженій кількості. Знайшов, в чому дивуватися, встряв у розмову клепка. У нас все так. Ви можете зайти в першу ліпшу їдальню і їсти, що заманеться. В кожному магазині вам дадуть яку завгодно річ і нічого за неї не візьмуть. А якщо хто небудь захоче автомобіль? запитав незнайко. Автомобіль навряд чи дадуть. Чому не дадуть? Дадуть. Відтоді, як з'явилися кнопочні таксі, ніхто й брати не хоче цих автомобілів, відповів Кубик. Скажіть, будь ласка, навіщо мені автомобіль, коли я на кнопочному таксі доїду, куди захочу без ніякого клопоту. Адже з власною машиною дуже багато мороки, її треба мити, чистити, змащувати, лагодити, заправляти пальним, для неї потрібен гараж. Коли ви їдете на власній машині, вам треба правити нею, стежити, коли б на що не наскочити, на кого-небудь не наїхати, тобто весь час працювати і бути напруженим. Якщо ж ви їдете на кнопочному таксі чи в автобусі, то вам хоч би що. Ви можете спокійно читати газету або книжку, можете думати про що хочете, можете зовсім ні про що не думати, і навіть вірші складати, чи спати собі спокійнесенько. Колись у мене була своя власна машина, але тільки відтоді, як я її позбувся, я відчув себе по справжньому вільним коротунчиком. Але ж багато коротунчиків у вас мають свої машини, сказав незнайко. В Клепки, наприклад, теж власний автомобіль. Я то інша справа, відповів Клепка. Я давній автомобіліст і їзда на цих нових автомобілях, які самі везуть куди треба, і з якими нічого не може трапитись, та їзда не для мене. Для мене насолода сидіти за кермом і самому вести машину. Я люблю, щоб їзда була пов'язана з небезпеками, бо я звик до всього цього здавна. І мені важко розлучитися зі своєю звичкою. Я розумію, що це в мені стара закваска сидить, пережитки, так би мовити, минулого, але поки що нічого не можу з собою вдіяти. Пістрявенький, якого самісінького ранку мучив голод, нарешті не витерпів і сказав Браті, а чи нема тут у вас чогось попоїсти, чи хоча б газованої водички з сиропом? Я зранку ще нічого не їв. Ах, ми осли. закричав, спохопившись, Клепка. Що ж ми тут сидимо й розмови точимо. Ходімо швидше в їдальню. Адже Соловей, як кажуть, піснями неситий. Це прислів'я дуже сподобалось пістрявенькому, і відтоді він щоразу, коли хотів їсти, казав Соловей піснями неситий. П'ятої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!